дитини, ти, коли голодний. І навіть страуси стають небезпечними, якщо вони зголодніли. Це підтвердила одна із туристок, яка вирішила сфотографуватися зі страусами та погодувати їх. Вочевидь, тварини були більше зацікавлені у їжі, а не у фотосесії. Тому жінка відбулася переляком та кількома легкими синцями. Зате ролик з екстремальною зустрічю за кілька днів переглянули 50 тисяч разів. Неочікувано діти збентежили батька, але стали зірками ефіру. Роберт Келлі, доцент Національного університету, давав інтерв'ю BBC про імпічмент президента Південної Кореї. Коли у кадрі несподівано з'явилися його діти, вони увірвалися в кабінет батька, коли Роберт якраз був у прямому ефірі телеканалу. Варто зазначити, що несподівана поява малюків не завадила йому закінчити інтерв'ю. На допомогу чоловікові швидко прийшла мама маленьких бешкетників і швидко вивела їх із кімнати. Як виглядає суворий малюк, котрого змушують посміхнутися зранку? На серйозна малечину просто не може не викликати посмішку. Насуплений малюк не піддається. На мамине вмовляння посміхнутися. Життєрадісна пенсіонерка довела, що вік не привід змінювати старі звички. Пенсіонерка США, яка завзято танцювала на дорозі біля супермаркету, підкорила користувачів соцмереж своєю життєрадісністю та невгамовною енергією. Перформанс бабусі зняв на мобільний телефон користувач, зробивши її справжньою зіркою. Менш ніж за тиждень відеозапис танцюючої бабусею набрало близько 60 тисяч переглядів і масу захоплених коментарів на адресу такої активної життєвої позиції жінки.